6 листопада у кабінеті міського голови відбулося чергове засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради. На виконання рішення сесії обласної ради погоджено проект рішення про затвердження міської програми «Вчитель» на 2014-2020 роки, міської цільової програми розвитку дошкільної освіти до 2017 року та міської цільової соціальної програми протидії торговлі людьми на період до 2015 року. Ці програми винесено на затвердження сесії Світловодської міської ради. Начальник управління економіки Наталія Гаврилюк запропонувала розглянути заходи щодо стабілізації цінової ситуації та ресурсного наповнення продовольчого ринку міста Світловодськ. Заходи є, вони пов'язані з програмою «Купуй Кіровоградське», ви знаєте, це ініціатива і одна із норм програми «Центральний регіон 2015. Потім в заходах передбачається затвердження графіку проведення ярмарок, які останньо ми організовували ось в жовтні місяці, золота осінь на суботньому ринку здесь по вулиці Єгорова. Ну, тут наше спілкування з суб'єктами господарювання. Нам необхідно ще побільше відкривати соціальних відділів або полиць для того, щоб все ж таки ми залучали нашого виробника для реалізації різних груп товарів. Також члени виконавчого комітету заслухали звіт директора комунального підприємства «Житлосервіс» Євгена Кармаліти та «Житлосвіт» Дмитра Письменного, які довели до відома присутніх всі надходження та витрати підприємств і констатували той факт, що вперше за 15 років працюють незбитково, що є наслідком переходу на спрощену систему оподаткування. І наостанок начальник загального відділу Валентина Цуканова доповіла про стан розгляду звернень громадян та організацію особистого прийому за 9 місяців 2013 року. З початку року надійшло 2275 заяв від мешканців міста. Робота із зверненнями громадян залишається одним із пріоритетних напрямків роботи та знаходиться під постійним контролем керівництва міськвиконкому. Востаннє з директором комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг» Олександром Плахотнім ми зустрічалися весною. Тоді Олександр Антонович поділився планами на подальшу роботу. Під час сьогоднішньої зустрічі дізнаємося, що вдалося зробити за півроку. Підприємство працювало в усіх своїх напрямках, яким і займається. Це вивіз твердих побутових відходів по місту, вуличне освітлення, утримання доріг, надання послуг населенню, підприємцям на ринку світанок і також утримання міського кладовища. За словами Олександра Плахотнього, на виділені 60 тисяч гривень зроблено капітальний ремонт вуличного освітлення на 13 вулицях. Сюди входить район Таборища, Спецстрой, Нове місто. Але це лише третя частина від запланованого на поточний рік. Не полишила дільниця і утримання доріг. В цьому році встановили дорожні знаки, зробили вуличну розмітку на автошляхах, надали спонсорську допомогу місту з асфальтування та бетонування доріг матеріалами об'єднання «Дніпроенергобудпрому». Директор показує техніку підприємства. Старенька, але ще справляється. Чекають на нового МАЗа – піскорозкидача. Кошти з бюджету вже виділили, але ще до комбінату вони не дійшли. Та, незважаючи на це, зиму зустрінуть в повному озброєнні. Підготовлено 5 одиниць техніки майже 100%. Заготовлено 900 тонн піска і один вагон солі – це 70 тонн. Зроблена піскосоляна суміш, так що підприємство готове для боротьби із ожеледицею і сніговими заносами у зимовий період. Найважча частина роботи, яка лягає на плечі комунальників – це вивіз сміття. Важко не фізично, а морально. Більшість мешканців приватного сектору не заключили договори з підприємством. Та й ті, що заключили, недобросовісно платять за надані послуги. Таким чином борги ростуть. Так, населення приватного сектору винне 35 тисяч гривень, а багатоповерхівки – 308 тисяч.
Незважаючи на дефіцит коштів, сміттєвози вивозять щомісячно 3 тисячі кубічних метрів твердих побутових відходів. Без жодної затримки забирається непотріб з контейнерів. Уявимо на мить, аби працівники комбінату комунальних послуг відносилися до своїх обов'язків так само недобросовісно, як споживачі, які не платять за вивіз сміття. Результат був би очевидним. Давайте якось поважати друг друга. І якщо люди працюють на автомобілях, які вивозять в таких, ну, ви знаєте, що це сміття, є сміття, і різне буває. І в таких важких умовах люди працюють, то вони зобов'язані отримувати зарплату. Ну, а ви ж, в свою чергу, зобов'язані оплачувати за надані послуги. Олександр Плахотній на посаді 27 років. Каже, що дня не проходить, аби не переймався за місто та людей, які працюють на підприємстві. І в підприємстві є і свої ж зобов'язання перед поставщиками, і паливно-мастильних матеріалів, і запасних частин, і треба вчасно виплачувати і заробітну плату, і платити налоги. Матеріал підготували Вікторія Тамас, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». У 2001 році, 8 листопада, вперше в історії було відзначення День клубу веселих та кмітливих. Цей день сміху та гумору в той же рік відзначили в Росії та деяких країнах СНД. Відтоді Міжнародний день КВК знайшов популярність і вже має свої традиції святкування. Ідея свята запропонована президентом клубу КВК Олександром Масляковим. Датою для цього свята було обрано 8 листопада, оскільки в 1961 році саме в цей день відбулася перша гра клубу веселих та кмітливих. Традиційно цього дня проводяться фестивалі та ігри. В наш час неможливо уявити студента чи учня без винахідливості та почуття гумору. І наше місто не виключення. Так, наша зйомочна група неодноразово мала можливість спостерігати за грою світловодських команд. Зокрема, збірна театру «Мініатюр» міського палацу культури «4,5 чоловіка», збірна коледжу «Неудержимые», міська збірна «Гайс», а також команда «Мініатюр» та учнів коледжу «П'ята раса». Для когось це просто гра, для інших – спосіб самовираження. Але для справжніх КВНчиків це життя. Для мене КВН – це как бы, ну, не смисл життя, але розвлечення, для душі займаюся. Мені подобається показувати себе на сцені. Я в подальшому хочу і вчитися на, как бы, на театральне поступати. І, в общем, це заняття мені как бы, для душі. Я как бы занимаюсь КВНом недавно, то есть, ну, на театральном. Вот мне очень нравится, я пытаюсь вливаться в коллектив, выступать на сцене, это очень как бы здорово, когда вот ты выступаешь, и вот много людей тебе аплодируют, то есть ты шутишь, что с тебя смеются, это, ну, на самом деле очень приятно. Ми ж вітаємо всіх, хто так чи інакше причетний до життя КВК. Всіх учасників команд, всіх, хто любить цю по-справжньому веселу, розумну та запальну гру. У черговому випуску рубрики «Моя думка» темою розмови для світловодчан ми запропонували дозвілля. Зокрема, дозвілля наших дітей. Після тижневих канікул у школах розпочалася нова чверть навчального року. Користуючись нагодою, ми завітали до спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів за номером 7. Як і з якою користю для себе проводять вільний час наші діти поза межами школи, розповідали наші молодші жителі міста. Я на цих канікулах дуже добре відпочила. Мне было очень приятно, что сделали каникулы именно осенью. Потому что осень, она всегда красивая. Приятно гулять на каникулах на этих. Я считаю, что каникулы очень помогли ученикам, чтобы восстановить свои силы и набраться новых сил для новой четверти. На канікулах я був у Києві у своєї сестри, а потім у нас на канікулах була олімпіада з математики, я там приймав участь, готувався до неї і зайняв перше місце. На канікулах я їздив в Київ. Каже, на лікування. На лікування. На лікування. Тобі там сподобалось? Да. Ми їздили з класом на екскурсію в Київ, нам всім дуже подобалося. Там ми побачили багато чого нового, красивого. Я відпочивав на канікулах.
Ти набрався? Так. Тобі сподобалося на канікулах відпочивати? Сподобалось.